Футбольний клуб «Балкани» із Сараського району пройшов до третього раунду Кубку України. Підопічні Андрія Пархоменка на виїзді здолали одного з лідерів першої ліги Краматорський «Авангард» у серії пенальті. В основний час команда зіграли 0-0, не було голів і в овертаймі. Причому в лотереї гостям спочатку двічі не пощастило. Платунов вдарив у поперечину, а Ільницький схибив. Коли господарям не вистачило до перемоги одного потрапляння, Кір'єнко вдарив вище і дав шанс «Балканам». Паламар забив, а Мирошник вдарив у стійку. Вирішальний удар зробив Опряд 4-3, і зорянці готуються до поїздки на Сумщину, де на них чекатиме Альянс. Вступить у боротьбу й Чорноморець на виїзді проти Миколаєва. Базова дата матчів наступного раунду – 25 вересня.